негайно звільнити українських моряків. Захід готовий до запровадження нових санкцій проти Росії. В очікуванні вироку президент-утікач не вийшов на відеозв'язок для останнього слова. Оскар, останні приготування. Інститут кіномистецтва вибрав найкращі фільми 2018 року. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Олександр Васильченко. Добрий день. Один український захисник загинув напередодні на Донбасі. Ще троє поранені. Ворог майже вдвічі порівняно з попередніми днями збільшив кількість обстрілів. 24 рази противник відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Неподалік Водяного і Широкиного атакував із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Поблизу Луганського застосував ще й міномети 120-го калібру. Серед бойовиків двох ліквідовано, ще п'ятьох поранено. Про ситуацію на Авдіївському плацдармі в нашому сюжеті. Авдіївська промзона. Зараз тут епіцентр бойових дій. Бувають простріли. В основному та кожен час-два ведуться простріли. Тому що ми тут. Тут варто бути постійно на поготові. Черговий обстріл може початися будь-якої миті. Пригинайтесь. Тут просто з моста нас видно. Ворог не змусив довго чекати. Пропрацювали ми десь 15-20 хвилин, але після того, як почали переміщатися між позиціями, почались ворожі обстріли. От. Це працює, скоріш за все, протитанкова рушниця стара, але досить грозна зброя. Це автомат, нічого страшного, нормально все. Після кількох десятків ворожих пострілів з протитанкової рушниці починають розриватися реактивні гранати. Кошмарять, в основному бойниці. Бойниці прострілюють, ну і на авось вдруг кого зацепять. Тут вже треба відповідати, тому що слишком обнагліли. Чересчур. Просто коли сидиш, мовчиш, вони ще... Це хуже і хуже і хуже. Нас просять терміново сховатися в укриття. Ну от зараз інтенсивність вогню підвищилася, нас завели в приміщення, тому що знаходитися на вулиці вже стало небезпечно. От, і такий зав'язався бій. Да. Ну, да, б'є. В день це часто? В день, ну до цього якось не так було. Це ось де. Пару днів взагалі не було такого. О, проснувся. Зігрівся, тепло він став. Я не знаю, отогрівся чи що то, чи патрон знайшов. Бійці кажуть, краще так, ніж повна тиша. Вона до межі напружує нерви. Тиша найбільше напружує, тому що ну, не знаю, що вони там задумали і що вони взагалі хочуть робити. Дочекавшись припинення ворожого вогню, вояки виводять нас із небезпечної зони. Оборона Авдіївської промзони триває. Руслан Сміщук, Дмитро Раскольников, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер». Росіяни знову відмовилися звільнити українських бранців. Напередодні у Мінську українська сторона запропонувала 27 грудня провести обмін 23-23. Втім, представники Москви на переговорах відкинули ці пропозиції. Як відомо, Росія майже рік блокує питання звільнення українських політв'язнів. За словами представника України у тристоронній контактній групі Євгена Марчука, перемови у Мінську вже понад півроку як стоять на місці, бо Кремль не зацікавлений у деескалації ситуації на Донбасі і не хоче домовлятися з нинішньою українською владою. Напередодні у Білорусі, щоправда, обговорили можливість оголошення перемир'я на новорічні свята та Різдво. Остаточне рішення ухвалять 19 грудня. Україна вимагає від Кремля негайного звільнення 24 захоплених моряків без усяких передумов. Відповідно до Женевської конвенції, вони є військовополоненими і судити їх у Росії незаконно. Про це українська сторона також заявила напередодні у Мінську, повідомила Ірина Геращенко. Тим часом російський омбудсмен Тетяна Москалькова оприлюднила інформацію про стан поранених моряків. Мовляв, вони отримують усю необхідну допомогу та ліки, їхньому життю нічого не загрожує. Утім, українській стороні жодного разу не дозволили відвідати бранців. Нагадаю, троє наших військових моряків зазнали поранень під час атаки російських силовиків у Азовському морі. Їх утримують у медчастині СІЗО «Матроська Тиша». Ще 21 полонений перебуває у Лефортово.
США та Європа можуть посилити санкції проти Росії через захоплення українських моряків. Про це заявила спеціальний представник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Дипломат стверджує, українських військових та кораблі безпідставно атакували у відкритих водах. І до новорічних свят Росія зобов'язана їх звільнити. Інакше західні держави об'єднаються для боротьби з її агресією. Волкер підкреслив, обидві країни мають право використовувати Азовське море для руху транспорту, і Москва повинна це зрозуміти. Деякі наші європейські союзники говорили про нові санкції чи посилення існуючих санкцій. Я думаю, що це гідна ідея, ми її розглянемо. Ми продемонструємо нашу єдність у протистоянні Росії і не збираємося просто миритися з її діями. Подивимося, наскільки далеко нам потрібно буде для цього зайти. Ми сподіваємося, що Росія негайно поверне моряків. Через напругу в Азовському морі з Павлом Клімкіним зустрінеться верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики Федеріка Могеріні. Про це вона заявила перед початком другого дня міністерської зустрічі НАТО у Брюсселі. Перемови Могеріні та голови українського МЗС відбудуться завтра під час міністерської зустрічі ОБСЄ у Мілані. Ситуацію в Азові Могеріні також має намір обговорити із російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. НАТО посилить свою присутність у Чорному морі. Про це після зустрічі з міністрами закордонних справ Альянсу напередодні заявив глава українського МЗС Павло Клімкін. Російська агресія на Азові стала основною темою на засіданні НАТО. Слово взяли представники всіх 29 країн-учасниць зустрічі. Клімкін попросив сприяння у негайному звільненні українських моряків, захоплених Федерацією поблизу Керчі. Наголосив, вони військовополонені, та закликав вибудувати стратегічну реакцію на збройний напад Москви. Всім прекрасно зрозуміло, що НАТО має посилити свою присутність в регіоні Чорного моря. Яким чином це буде робитися, це питання і подальшого обговорення, але про деякі рішення ви почуєте найближчим часом. Це, звичайно, і присутність натівських кораблів. Це буде достатньо швидко. Про Голодомор 32-33 років говорили напередодні в Брюсселі і у будинку історії Європи. Епізод з трагічного минулого українців досі там були представлені вкрай обмежено. Тому євродепутати вирішили провести в цій символічній будівлі конференцію про Голодомор. Там розповіли, що в ЄС мало хто знає про геноцид, влаштований радянською владою, і наголосили, те, що сталося 86 років тому, має відлуння досі. Я теж із села, де перед 1932 роком мешкало понад 600 людей, а вже через рік живими залишилися тільки 123. Це дуже особисте питання для кожного українця. Замовчуючи ті події, ми ризикуємо продовжити російський режим. Те, що ми зараз маємо в Криму, на Донбасі, в Азовському морі, свідчить про те, що нічого не змінилося. Путін тестує, щоб побачити, як ЄС та НАТО реагують на акт відкритої агресії. І, очевидно, сьогодні ми досі живемо у світі, коли авторитарний режим використовує фейкові новини, щоб здобути політичний вплив. Тиша, яка переважала у світових медіа під час Голодомору, це один з найяскравіших прикладів дезінформації у ХХ столітті. Суд у справі Віктора Януковича пішов до нарадчої кімнати ухвалювати вирок. Президент-утікач так і не вийшов на відеозв'язок, щоб оголосити своє останнє слово. Як пояснили адвокати, їхній підзахисний дуже зле почувається після травмування спини. Можливо, йому доведеться навіть їхати на лікування в Ізраїль. Адвокати просили суддів почекати, доки Янукович одужає. Але колегія вирішила, що справа й так затягнулася. Нагадаю, президента-втікача звинувачують у державній зраді, сприянні незаконних змінів кордонів України та веденні війни. Оновлений КПК не обмежує суддів у терміні ухвалення вироку, тож скільки вони перебуватимуть у нарадчій кімнаті – невідомо. На Хмельниччині рейсовий автобус в'їхав у вантажівку із худобою. Аварія сталася сьогодні вранці неподалік села Прибузьке. Шестеро пасажирів травмовані, з них двоє у важкому стані. Попередньо відомо, що водій автобуса не впорався з кермуванням і протаранив ваговоз на узбіччі.
У Дніпрі батьків забрали 8-місячного малюка. Дитину одразу поклали у лікарню. Хлопчик був занедбаним, у нього навіть виявили переломи. Поліцію викликали сусіди, коли побачили, як батько бив сина. Що з малюком та чи повернуть його у родину, дізнавалися мої колеги. 8-місячний Єгор лежить у травматологічному відділенні обласної дитячої лікарні. За словами медиків, дитину ушпиталили в тяжкому стані. У дитини мається перелом бедра, це, як би сказати, свіжий перелом, тільки, видимо, случився 1 числа. І мається перелом костей голені, який так вже по рентген-снімкам, да, там вже десь, ну, днів 10, так, приблизно, вже там пішла костна мозоль. Біля хлопчика чергує мати. 18-річна Катерина Ларочкіна пояснює, син травмувався лише 2 тижні тому. Доки вона була на кухні, упав з ліжка. Опухоль пішов, що він навіть не перекручується, нічого, не ползе. Почали орати, ну, чуть-чуть нам почало щось там орати, і ми почали мазати маззю. Вона допомогла, він не так орав. Сусіди розповідають іншу версію. Поліцію викликали, коли побачили, як нетверезий Олександр, батько хлопчика, б'є сина. Ребенок постійно плакав у них, дуже сильно плакав. Ну, внимание как-то сильно и не обращали. Маленький ребенок, знаете. А потом, когда я зашла, увидела, что он бьет полным памперсом ребенка по животу. Олександр виправдовується. Мовляв, сина й пальцем не чіпав. Коли зайшла сусідка, просто міняв Єгорові памперс. Я здесь сидел, гулял, ну, с друзьями. Они ушли. И он сильно кричал, бо у него йшли зуби. А я ему міняв памперс. Я памперс замотал его и взял ему кинув на лицо, щоб він не кричав, він з памперсом завжди у мене гуляє. Подружжя мешкає в гуртожитку майже 4 роки. Сусіди розповідають, Олександр часто влаштовував посиденьки з друзями. Частенько буває, випиває. Такі, слышно було, і гуляли, і кричали. Ну, я не слышала, що хто ребенок, ну, тому що живу вище намного. Може, ти плачет. Його знає. Ну, то, що визивали міліцію, то, що скоро визвали, це я слышала. Мати хлопчика підпрацьовує, а от батько Олександра офіційно безробітний. Молода родина стоїть на обліку в соціальній службі, як така, що потребує допомоги. За словами правоохоронців, чоловіка вже притягали до кримінальної відповідальності. За побиття дитини йому може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Зараз відкрито кримінальне провадження за навмисне завдання тілесних пошкоджень середньої тяжкості. Зараз він не затриманий. Також ми чекаємо заключення судмедекспертизи стосовно ступеню тяжкості тілесних пошкоджень у дитинки. Матір Єгора може позбавити батьківських прав, проте віддавати сина родина не хоче, а поки що найближчі 3 тижні хлопчик проведе в лікарні. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Нашої з вами допомоги потребує 4-річна Валерія Олійник. Дівчинці встановили тяжкий діагноз – гостра лімфобластна лейкемія. Це онкологічне захворювання крові. Аби побороти недугу, рідним дитини потрібно зібрати 158 тисяч євро. Але така сума для молодої родини виявилася непідйомною. Весела, грайлива та життєрадісна Валерія народилася цілком здоровою дитиною. Та дівчинці не виповнилося й 3, як почалися проблеми зі здоров'ям. 2 місяці у нас була температура, крутило ножки, збільшились лімфоузли. Ми лікувалися 2 місяці у Лора, потім вона сказала здати кров. Тоді дитину забрали до столичного хмаддиту. Після обстежень медики встановили діагноз – гостра лімфобластна лейкемія. Дівчинка з першим ізольованим раннім кістково-мозковим рецидивом гостру лімфобластної лейкемії. Терапевтична група в неї є СТВС-4. Це така терапевтична група, що в разі настання рецидиву пацієнтці в якості інтенсифікації терапії показана алогенна трансплантація кісткового мозку. Валерії вже вдавалося побороти хворобу. 8 місяців лікування, майже рік на підтримувальній хіміотерапії. І настала довгоочікувана ремісія. Та остаточно повернутися додому хвороба не дала. І знову захворіли на пневмонію. Все ж таки лікар сказала взяти пункцію. І лікар сказала, що у нас рецидив. Ми пройшли один блок високодозної хімії. Завтра закінчуємо другу. Потім відновлюємось. І ще один протокол у нас противорецидивний. Шанси на одужання в маленької Лєри є, та розпочати лікування потрібно якнайшвидше. На жаль, Олійник Валерія – єдина дитина в сім'ї, і донора в неї немає. Тому при досягненні ремісії
по основному захворюванню пацієнтці потрібна буде трансплантація кісткового мозку від ашеля ідентичного неродинного донора. Провести трансплантацію беруться італійські лікарі, але рахунок клініки – 158 тисяч євро. Для молодої родини захмарний. Рідні Лєри вірять, з допомогою небайдужих їм таки вдасться врятувати єдину донечку від страшної недуги. Анастасія Старовой, Сергій Рьомінко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Валерії просто. Достатньо переказати будь-яку суму на рахунок її батьків. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Спортивні танці, чирлідинг, регбі і навіть сумо замість нудних нормативів. Усе це тепер чекає школярів на фізкультурі за новими стандартами. Яким буде урок фізичного виховання, показали на фінальних змаганнях всеукраїнських шкільних ігор «Cool Games». Усе бачила Ольга Клюєва. Як зробити фізкультуру цікавою, щоб школярі не прогулювали уроки? В Міністерстві освіти вирішили скористатися європейським та американським досвідами. Тепер на уроках фізичного виховання в Україні буде більше командних ігор, естафет та видовищних змагань. Більше того, що діти люблять виконувати. І зараз найважливіше, щоб на уроки фізкультури більше дітей були вмотивовані відвідувати, і їм було там і цікаво, і це буде з користю для їхнього здоров'я. Позитивний досвід вже є в українських школах, де запровадили чирлідінг. Яскраві спортивні танці на підтримку команди дівчата занять не пропускають. Це є такий драйв, задоволення від того, що ти робиш, підтримка команди. Ну, коли ми виходимо на сцену, всім так подобається, всі аплодують. Це їх дуже зацікавлює, особливо американський варіант черлідингу, саме чер, де йдуть трюки, акробатика, спортивна гімнастика і елементи шоу. Гучна музика, яскрава форма та видовищні трюки. Усе це має відтягнути дітей від гаджетів і повернути до реального спілкування та здорового способу життя. Командна гра стане головним елементом фізичного виховання, адже це допомагає школярам вчитися взаємодії в колективі, розвивати лідерські якості та найбільше мотивує відвідувати уроки. Ми придумали такі види спорту, які цікаві дітям і корисні. Запроваджуємо на уроках фізкультури абсолютно нові види спорту, які можна викладати. Це черлідинг, флорбол, фрізбі, петанг, сумо, регбі 5×5. До такої фізкультурної революції в школі вчителі зі стажем радять підходити поступово. Якщо сказати сумо, я чесно скажу, я не уявляю, як можна в школі провести сумо. Черлідін можна. Ну, нам потрібно ще дійсно підготовка вчителів до цього, щоб були класні. Якщо вчитель вміє класно підготувати, навчити дітей, то чому б ні? Любий вид спорту завжди ми раді прийняти в школі. Відеоматеріали для впровадження нових стандартів обіцяють випустити до наступного навчального року. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Американські війська стерегтимуть кордон з Мексикою ще 2 місяці. Відповідний документ затвердив керівник Пентагону Джим Меттіс, повідомила агенція Reuters із посиланням на власні джерела. Армійці перебуватимуть на півдні Сполучених Штатів до кінця січня наступного року. Там буде, зокрема, авіація, інженери та медичні підрозділи, а також представники військової поліції. Направити солдатів до мексиканського кордону Дональд Трамп розпорядився ще в кінці жовтня. Вони мали стримувати багатотисячний караван мігрантів із Центральної Америки, що прямував до США. Дебати щодо Брекзиту почалися у британському парламенті. Обговорюватимуть проект угоди з ЄС до наступного вівторка. Потім члени Палати громад проголосують за договір. Попри те, що його вже підтримали у ЄС, рішення британського парламенту стане остаточним. Проти угоди вже висловилися лейбористи та деякі консерватори, прихильники Терези Мей. Для схвалення документа прем'єрці потрібно зібрати просту більшість – 320 голосів. Французька влада здалась під тиском пікетників. Податок на пальне не підніматимуть щонайменше півроку. Як відреагували французи і чи означає це кінець протестам, розповість Світлана Чернецька.
Це найгірші протести у Франції за півстоліття. Сутички з поліцією, мародерство, знищення автівок і навіть пошкодження славетної тріумфальної арки. Втім, такі методи протестувальників виявилися ефективними. Влада почула їхні вимоги і здалась. Понад три тижні десятки тисяч людей виявляли свою злість та обурення на дорогах та вулицях багатьох міст Франції. Треба бути глухим чи сліпим, щоб не бачити і не чути їх. Наше рішення має повернути в країну мир та спокій. Як і вимагали протестувальники, податок на пальне найближчі півроку не підніматимуть. За цей час проведуть широкі дебати щодо державних витрат та оподаткування в цілому. Ця новина застала жовті жилети на протесті, і згортати його вони не збираються. Три тижні тому такі поступки з боку влади могли б задовольнити людей. Але не тепер, коли акція розрослася і набрала обертів. І йдеться не лише про вартість пального, а загалом про здорожчання життя в країні. Ні, цього недостатньо. У нас ще багато вимог. Від пенсіонерів, від молоді, від робочого класу. Кожен прагне зростання споживацької спроможності, тож уряд має запропонувати нам більше. У соцмережах, де й народився рух жовтих жилетів, уже закликають до нових акцій. Тож дуже ймовірно, що цими вихідними Францію чекає четверта хвиля протесту. На цьому тлі рейтинг президента Макрона повзе донизу. Тепер його підтримує менш ніж чверть французів. Це найгірший показник від початку його президентства. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Італійська поліція затримала хрещеного батька сицилійської мафії, ймовірного ватажка Коза Ностри. Це 80-річний ювелір Сеттімо Мінелло. Разом з ним до поліції забрали ще 45 кримінальних авторитетів. Затриманих звинувачують у шантажі, підпалах, нападах і незаконному носінні зброї. Чобітки та сумки із желатину. Естонський стартап пропонує новий шкірозамінник. Кажуть, він не шкодить довкіллю, на відміну від традиційних матеріалів зі шкіри. У чому секрет та які ще переваги має винахід естонців? Дивіться далі. Якщо скласти докупи всю шкіру, яку виробляють за рік у світі, нею можна було б вкрити територію Люксембургу. Це більш ніж 2 мільярди квадратних метрів. Молоді вчені з естонського міста Тарту запевняють, виробництво шкіри в традиційний спосіб – одна з найбільших загроз для довкілля. Проблема шкіряної промисловості в тому, що 95% матеріалу обробляють хромом. Це називається хромовим дубленням. Насправді ж це друге за поширеністю джерело забруднення у світі. Очистити стічні води від солей хрому практично неможливо. До того ж, вироби, оброблені цим металом, на смітниках не розкладаються. Шкодять хімікати і людям, які працюють на виробництві. Натомість винахід естонців екологічно чистий, не потребує багато води та електроенергії і навіть дарує друге життя відходам. Фактично, звичайна шкіра складається з молекул колагену, а наш продукт – з молекул желатину, які утворюються, якщо колагенові молекули розбити на маленькі частинки. Крім того, желатин можна отримати з кісток та шкіри тварин, а їх зазвичай викидають на смітник. Підприємці додають, желатинова шкіра ще й удвічі дешевша за інші замінники. А от наскільки якісна, говорити зарано. Поки що її випробовують на міцність і намагаються зробити більш схожою на справжню. Кажуть, їхній матеріал водонепроникний і буде доступний у різних кольорах та текстурах. Масове виробництво планують запустити 2022 року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Столицю Боснії і Герцеговини оповив смог. Рівень забруднення повітря у Сараєво перевищив норму у кілька разів. Дітей, літніх людей, вагітних жінок закликали без потреби не виходити на вулицю. Повітря найбільше занечищують теплоелектростанції, які з настанням холодів працюють на повну потужність. Окрім цього, Сараєво оточують гори, які утримують смог над містом. Цьогорічне вручення нагород премії «Оскар» вестиме комедійний актор Кевін Харт. Про це він сам оголосив у своєму інстаграмі, а організатори підтвердили на офіційному сайті. Харт каже, для нього це шанс, який випадає лише раз у житті. Церемонія «Оскар» відбудеться 24 лютого 2019-го. Тим часом Американський інститут кіномистецтва вибрав десятку найкращих фільмів цього року. До переліку увійшли, зокрема, музична драма «Народження зірки», фантастичний бойовик «Чорна партера» та горор «Тихе місце».
І поки всесвітні кінематографісти готуються до премії «Оскар», мої колеги вже збирають випуск на 17:40. Більше свіжих новин розповість Ольга Бондарчук. Я прощаюсь з вами до завтра. Приємного дня.